вивчати навс. Ну, як пане міністр? Файні? Да. Як домовлялися, не ремонтувати, а строю. Дорова дорога. Роботи проводяться на всіх ділянках. Зараз ми знаходимося ось на цій ділянці на третій. Це кілометр 16-24. Генпідрядник у нас фірма «Ростдорстрой». Де вони? Саша, де ти? От директор Андрюшин Олександр Степанович. Хвалять в області чогось. Да. Стараємося. Ну, першу ділянку ви проїхали, бачили, там уже верхній шар постелений, там, думаємо, до дня дорожника закид. Ну, розмітка тільки не зроблена центрально пластиком, пластик буде в понеділок. Пластиком. Да, буде. То ми зробили тільки як підґрунтовочку, а в понеділок приїде пластик з Білорусі, і він обіцяє, там, ну, день-півтора він зробить, там вже все розміщено, бар'єр поміняємо на нову. Укріплення узбіччя ЧПСом, виставляються знаки, ну, тобто роботи там будуть виконані в повному об'ємі. Рухаємося далі. Ця ділянка в нижньому шарі, працюють екскаватори, підтягують узбіччя. Зараз тут іде укладка вирівнюючого шару, товщина шару 10 см. Працює той роздорстрой, що і на першій ділянці, і це їхня ділянка. Тут у них виконано вже регенерація 6 км, і що і десь приблизно 5 кілометрів вирівнюючого шару, досипання узбіччям, ну і рухаємося далі. Плануємо, що до понеділка ця ділянка буде вирівнюючим шаром закрита, ну, а на цій ділянці у нас далі працює фірма «Дорлідер», тут три ділянки фірма «Дорлідер», вони теж всі в роботі, фрезерування закрите. Це туди далі, це ми, скажімо так, це десь ближе к центру ми знаходимося, на серединці, да. От такі у нас справи по цим ділянкам. Ну, до кінця сезону ми чекаємо з вашим? Я думаю, що як буде фінансування, то так. Фінансування всі можуть. Хороше, ви сказали. Владимир Ильич, тут це ж митний експеримент. Тут всі кошти в обладміністрації. Митний експеримент 21 мільйон від обладміністрації і від Вітовської райдержадміністрації. 21 мільйон, 204 поки є вже митного експерименту. Планово було 448, але після змінення індикативів... Так. Да. Всіх добре. Ну, роботи що в нашій області працює тут впереді, надіємося, що на рівні. Так, да, ми звертали. Ну, ми не говоримо по вам об'єднання, все одно розвітали. Треба просто розуміти два варіанти. Швидше за все, що буде перерозподіл, або щось таке, дай Боже, але реально тоді це буде просто проходить наступний рік і весь 1 січня це прийде. Зараз на це перерозподіл до опература звернулися, ми там Якщо хтось там не осваює якісь кошти, ми готові їх прийняти.